Мої вітання, 16 липня, вівторок на календарі, в ефірі програми «Час» у студії для вас працює Каріна Риган, і ми готові розповісти вам про головні події цієї доби. Останній день оновлення даних, ситуація у ЦНАПах краю, єпископська хіротонія, історична подія, набір до першого класу, новий навчальний рік. Розпочинаємо випуск новин 16 липня наступною інформацією. Верховна Рада підтримала в цілому законопроєкт про обчислення часу в Україні, який передбачає скасування в Україні переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Законопроєкт підтримав в цілому 261 нардеп. Відповідно, в цьому році ми ще в останню неділю, 27 жовтня, переведемо стрілки на зимовий час. І далі вже переведення на літній час з 2025 та далі не буде. Верховна Рада підтримала зміни до податкового та митного кодексу, які передбачають звільнення від сплати ПДВ та митних платежів при імпорті товарів для виробництва машин розмінування, а також генераторів сонячних панелей та систем накопичення електроенергії. Ухвалення відповідних законопроєктів у другому читанні підтримали 305 та 313 нардепів відповідно. Як повідомлялося, ухвалені законопроєкти передбачають звільнення від сплати ПДВ та митних платежів при імпорті енергетичного обладнання, зокрема, електрогенераторне обладнання, обладнання для вітру та сонячної генерації, акумулятори, крім акумуляторів малої потужності, обладнання для протимінної діяльності, обладнання для виготовлення засобів протидії технічним розвідкам. Згідно із переліком, до кінця воєнного стану звільняються від оподаткування товари, які ввозяться на митну територію України, що класифікуються за такими кодами згідно з УКДЗ. Сьогодні на Закарпатті було введено ГПВ, яким, згідно з лімітами, передбачає до 16 годин відключення світла на добу. Це пов'язано із аномально високими температурами та увімкненням великої кількості кондиціонерів і фільтрово-вентиляційного обладнання. Водночас, уже за 5 днів можна очікувати покращення ситуації в енергетиці та скорочення відключень світла. Пов'язано це із завершенням ремонту одного блоку АЕС і зменшенням спеки. Про це повідомляє Закарпаття Обленерго. 16 липня спливає час актуалізації даних військовозобов'язаних. Нагадаємо, що зробити це можна було у ТЦК та СП, центрах надання адміністративних послуг, а також через застосунок «Резерв Плюс». Традиційно в останній день оновлення даних у ЦНАПах спостерігаються чималі черги. Тому в установах продовжили час роботи, аби всі охочі мали можливість оновити дані. Більше про поточну ситуацію та чи багато громадян актуалізували дані через ЦНАПи – дивіться в наступному сюжеті. Це пані Анна, жінка-медик, та прийшла до центру надання адміністративних послуг, аби актуалізувати дані. Каже, у черзі простояла недовго, хвилин з 40. Маючи медичну освіту, я прийшла сюди згідно з законом, який недавно вступив в дію, відновити всі свої дані для того, щоб пройти у військовий облік і стати на облік. Ну, чекати недовго, тому що сьогодні день присвячений саме таким, які стають на облік. І, чесно кажучи, дівчата оперативно працюють, мені дуже подобається. І що ще головне, недовго чекати. У центрі надання адміністративних послуг Іршавської міської ради чимало людей. Адже сьогодні, 16 липня, спливає час актуалізації даних військовозобов'язаних. У період з 18 травня чоловіки віком від 18 до 60 років, а також жінки медичної спеціальності, повинні були оновити дані. Це можна було зробити у ТЦК та СП, центрах надання адміністративних послуг, а також через застосунок «Резерв Плюс». За період 18 травня, ну, по 16 липня, виконання даної постанови, ну, нам вдалося, ну, приблизно прийняти більше як 2000 громадян. Варто зазначити, що виконання даної постанови приходять до нас із сусідніх районів, з областей, де також надаємо дану послугу. Громадяни надають перевагу ЦНАПам, адже зізнаються, тут це можна зробити набагато зручніше та швидше. 23 роки прийшов до ЦНАПу, бо тут менші очереди, ніж на ТЦК. Паспорт, ідентифікаційний код приписаний. Довелося стояти в черзі десь хвилин 40. Останній день оновлення даних доводиться оновлювати, щоб спокійніше перебувати на даний момент на Закарпатті, як казати. Що сьогодні принесли? Паспорт і ідентифікаційний код. Всі дані є у мене, ну, знаходжуся тут, в межах цього ЦНАПа, тому вибрав найкращий епізод. Небагато людей в черзі стоїть, тобто
набагато краще, ніж в військкоматі, тому що там центр комплектування, тому що здоров'я трохи не таке, як ідеальний був. І обрав цей момент, тут добре обслуговують. Пан Іван має другу групу інвалідності та вже вдруге актуалізує дані за час правового режиму воєнного стану. Два тижні назад я оновив дані. Зараз ходив у військкомат, ТЦК, щоб здати всі ці документи для відстрочки. Я інвалід другої групи. Робіть новий витяг, щоб був оцей QR-код. Потім там писати відстрочку, здавати ці всі документи. Аби громадяни встигли оновити дані, ЦНАПи краю продовжили час роботи до 19-ї. Тому всі охочі мали можливість звернутися до адміністраторів для отримання необхідної послуги. Ми старалися надавати дану послугу. Незважаючи на те, що є малі такі у нас із світлом, де... Але ми вийшли з тої даної ситуації, ми працюємо на генераторах і стараємося кожному надати дану відповідь. Нагадаємо, що порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. А що чекає на тих, хто з тих чи інших причин не зміг актуалізувати дані до 16 липня? Та чи планують продовжити термін оновлення даних, детальніше розповімо у програмі «7 днів». Народному депутату із партії «Слуга народу» від Сумщини Миколі Задорожньому повідомили про підозру в одержанні 3,5 мільйонів гривень неправомірної вигоди. Про це інформує спеціальна антикорупційна прокуратура. За версією слідства, у березні 2024 року нардеп Задорожній висловив прохання голові сільської ради на Сумщині надати неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону в Охтирському районі Сумської області. Його відкат, як стверджують у НАБУ і САП, становив 10% від загальної суми укладеного контракту, а ще 4% призначалися для місцевих правоохоронців, які за це не мали чинити перешкод в освоєнні виділених коштів, повідомили правоохоронці. За даними слідства, йдеться загалом про суму 3 мільйони 400 тисяч гривень. Дії нардепа кваліфікували за частиною 4 статті 368 та частина 3 стаття 27 Кримінального кодексу України. Вирішується питання обрання запобіжного заходу, додали в прокуратурі. Нардепа Миколу Задорожнього, якого підозрюють у вимаганні хабаря за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури, виключили із партії «Слуга народу». Також призупинили його членство у парламентській фракції «Політсили». Про це йдеться у повідомленні партії у Фейсбуці. НАБУ і САП викрили двох прокурорів Генпрокуратури на отриманні 170 тисяч доларів хабаря. За хабар вони мали ухвалити рішення про закриття кримінального провадження. Одного з прокурорів затримано після одержання неправомірної вигоди. Йому повідомили про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення про підозру іншим учасникам злочину. Генпрокурор Андрій Костін відреагував на викриття. Він зазначив, що це є сильним сигналом підтримки усім чесним працівникам і в прокуратурі будуть спільно викривати та притягувати до відповідальності тих, хто поплюжить честь професії та підриває її репутацію. Костін нагадав, що за 2024 рік зусиллями Офісу Генерального прокурора та органів досудового розслідування за корупцію та інші зловживання притягнуто до кримінальної відповідальності 6 прокурорів у різних регіонах країни. Служба безпеки та ДБР зібрали нові докази злочинної діяльності судді Броварського міськрайонного суду Київської області, який раніше отримав підозру у корупційній діяльності. За матеріалами справи, суддя причетний до шахрайства та підроблення документів, за допомогою чого влітку 2023 року незаконно виїхав за кордон під виглядом службового відрядження. Як свідчать матеріали провадження, замість службової поїздки фігурант разом зі своєю співмешканкою вирушив на круїзному лайнері на Карибські острови. Для цього суддя використав підроблений лист запрошення для участі у конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в ЄС. Причому насправді жодних подібних заходів у вказаній країні тоді не проводили. За матеріалами справи, отримати фіктивне запрошення фігуранту допоміг його знайомий адвокат. На підставі отриманих доказів судді та його спільнику адвокату повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Божественна літургія з чином архієрейської хіротонії владики номінанта Теодора Мацапули відбулася в Ужгородському Христово-Здвиженському катедральному соборі. Нагадаємо, 8 травня 2024 року папа Франциск призначив нового єпархіального єпископа для Мукачівської греко-католицької єпархії. Ним став отець Теодор Мацапула, син Кил у справах монашества. Подія історична, адже востаннє одночасно хіротонія та інтронізація проводилася тут майже 100 років тому. Як все було, бачила Ірина Ковальчук і вже готова поділитися подробицями. Мукачівська греко-католицька єпархія отримала свого нового пастиря – правлячий єпископ відтепер Теодор Мацапула. До цього – син Кил у справах монашества. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, інакшого ради спасення зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Нагадаємо, 8 травня 2024 року папа Франциск призначив нового єпархіального єпископа для Мукачівської греко-католицької єпархії. Послання від папи Римського зачитали урочисто. Далі пряма мова. Та наклавши обов'язки при гаванні та на культурі. Подія історична, адже одночасно єпископська хіротонія та інтронізація тут відбувалася у 1932 році. Тоді владикою-номінантом був мукачівський єпископ Олександр Стойка. Про події майже сторічної давнини згадує львівський священнослужитель Юстин Бойко. Запросив на свою хіротонію митрополита Андрея Шептицького львівського, але він не зміг прибути і написав йому щирі привітання, а його святив його помічник, владика Іван. І тоді він пише йому листа владика Стоїка, де каже, що я щиро вам дякую за те, що ви прислали мені привітання. Я дуже ціную вас. І такі слова є, каже, що ваша особа дуже возлюблена між нами подкарпатськими русинами, тобто тоді Подкарпаття Україна. І каже йому, що ми цінуємо вас як мартира, тобто мученика нашої церкви, і прошу вас благословення на моє пастирське служіння. І оригінал цього листа знаходиться в Львівському центральному державному історичному архіві. Божественна літургія з чином архієрейської хіротонії в Ужгородському Христово-Здвиженському кафедральному соборі тривала 4 години і зібрала представників духовенства з усіх куточків світу, а також чимало вірян. Більше деталей ви побачите вже в інформаційних підсумках тижня в програмі «7 днів». Зграя шакалів нещодавно була зафіксована фотопасткою в районі міста Виноградів. Однією з ключових причин цього явища є заборона полювання на диких тварин в Україні. Це призвело до збільшення популяції не лише шакалів, але й вовків, про яких також повідомляють у цій місцевості. Про це повідомляє Українське товариство мисливців і рибалок. Важливо зазначити, що ситуація з шакалами та іншими хижаками в Закарпатті є складною, потребує комплексного підходу. Необхідно провести дослідження та моніторинг, щоб краще зрозуміти динаміку популяції та їх вплив на екосистему. Служба безпеки України та Державне бюро розслідувань затримали одного з головних митників, який вимагав хабарі з імпортерів. В обмін на гроші він обіцяв підприємцям не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення їхніх товарів. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними правоохоронців, для реалізації своєї схеми посадовець залучив декількох митних брокерів із митниць Івано-Франківської та Закарпатської областей. Один із них особисто передавав хабарі від підприємців. Правоохоронці задокументували 4 факти отримання фігурантами хабарів. Організатора схеми та посередника затримали на гарячому, коли було одержано черговий транш. Наразі вирішується питання про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи. Фігурантам загрожує 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Через аномальну спеку вулиці Ужгорода поливають водою. Силами працівника КП «КШЕП» задіяли спеціальну техніку і працюють на дорогах, де найбільш інтенсивний рух транспорту по місту. Таким чином, полив дорожнього полотна сприяє охолодженню покриття і зменшує його деформацію. Як все організовано, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Вулиці Ужгорода поливають водою. Усе через аномальну спеку, аби вберегти асфальтобетонне покриття від деформації та охолодити дорожнє полотно. Спеціальна техніка працює по місту, де найбільш інтенсивний рух. А як же добре? Звісно, добре. Любов, вода як йде, ліпше, набагато ліпше. Вночі поливають, от де живу, напроти басейна, от вночі так. Чистять вулицю і поливають. Це супер. Ужгородці задоволені такою ініціативою міської влади, а комунальники, в свою чергу, піклуються таким чином про комфорт містян та збереження доріг. Спорядження міського голови від 4.07 є започатковано денний полив вулиць у зв'язку з різким і аномальним підняттям температури атмосферного повітря. Хочу зазначити, що полив денний ми вже започаткували ще наприкінці червня, тому що в 20-х числах листом департаменту міської інфраструктури ми вже направили на КШЕП, коли почалося підняття температури. Удвічі збільшили денний полив через аномальну липневу спеку, каже Олександра Турянчик. Двократне денний полив вулиць, це приблизно десь у півдні полив проводиться. Проводиться близько 5-6 години. І нічний полив, це разом з механізованим прибиранням відбувається. Близько 10-11, але це виїжджає спочатку пилосос, а потім виїжджає, після нього виїжджають поливомийні машини. Полив дорожнього полотна забезпечують в Ужгороді силами комунального підприємства КШЕП. Взагалі в нас є в наявності 5 одиниць техніки, 2-3 машини, це стабільно у нас залучається. В основному поливаються головні магістралі наші, головні транспортні розв'язки і історичний центр. Але ми також враховуємо те, що є навантаження з паркувальними місцями, чи зможе проїхати ця спеціалізована техніка, враховуючи її габарити. Тому це в основному головні транспортні магістралі. 8-10 кубів води в одній цистерні, і вона проїжджає, по вулицям можу сказати, що це приблизно десь 5 кілометрів вона проїжджає з однією заправкою. Йде нас до заправки, нас в водозаборі і на дозаправку йде, і потім повторно продовжує полив вулиці. У департаменті міської інфраструктури нагадують, що з 4 липня 2024 року в Ужгороді обмежено рух вантажівок масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн при температурних показниках повітря вище 28 градусів за Цельсієм. У Рахові 15 липня попрощалися з полеглим на війні 23-річним захисником Василем Герасимчуком. Прощання із героєм відбулося на площі перед Рахівським будинком культури. Віддати шану захиснику прийшли рідні, друзі, побратими та сотні містян. В останню дорогу героя провели навколішки, встелюючи шлях траурної процесії квітами. Поховали захисника з військовими почестями, під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру «Фермата» на міському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та побратимам полеглого захисника. Біля кордону з Угорщиною затримали порушників у супроводі підлітків. Двох запоріжців, закарпатця та прикарпатця затримали за 100 метрів до кордону прикордонники відділу вилок Мукачівського загону. Чоловіки прямували у бік Тиси, руслом якої проходить кордон з Угорщиною. Зрозумівши, що їх викрито, спритники спробували втекти. Військовослужбовці здійснили попереджувальний постріл, що змусило правопорушників виконати законні вимоги прикордонного наряду та зупинитися. Із 1 квітня до 31 травня тривав набір до перших класів до закладів освіти краю. Батьки майбутніх школярів мали можливість подати заявки у школи, які обрали для своїх дітей. Більше про те, скільки діток підуть до першого класу у Великолучківській громаді та які документи потрібно було зібрати, аби вашу дитину зарахували до школи, дивіться в наступному сюжеті. На Закарпатті завершився набір до першого класу у заклади загальної середньої освіти. Зокрема, у Великолучківській громаді до 10 ЗЗСО підуть понад 200 першокласників. Набір до шкіл здійснювався з 1 квітня до 31 травня включно. Відповідно, якщо ще будуть подані заяви до 1 вересня, відповідно, діти будуть прийматися, оскільки в ті заклади, де є на це можливість. Тому що станом на сьогодні, відповідно до законодавства, в перший клас можемо набирати 24 дитини, в наповнюванні сьом має бути.
можливо. Батькам майбутніх школярів потрібно було принести заяви з пакетом необхідних документів, розповідає Марина Рубіш. Серед першокласників є і дітки з числа внутрішньо переміщених осіб. Батьки приходили в заклад освіти, в який вони хотіли подати, ну, щоб дитина здобувала освіту, тому вони приходили, писали заяви і давали відповідний пакет документів. Свідоцтво про народження, приписку. Відповідно, далі писали заяву. Варто зазначити, що батьки першокласників могли подати заяву лише в один заклад освіти. Також, якщо ваша дитина потребує інклюзивного підходу до надання освітніх послуг, батьки заповнювали відповідну графу у заяві. Комом закріплена територія, і в якій учні можуть подавати. Але якщо є можливість і якщо вони бажають здобувати освіту в тому чи іншому закладі, то відповідно по заяві, якщо є наявна, ну, вільні місця у класах, то можемо прийняти. Але в основному у нас іде територіально, тому що в кожному населеному пункті є школа. Очільники шкіл розповідають, потреба в інклюзивних класах наразі гостра. Маємо потребу, тобто і будемо відкривати 2 інклюзивні класи для діток з особливими освітніми потребами. У закладах освіти повідомляють, що у школах громади є вся необхідна матеріально-технічна база для надання якісних освітніх послуг. У нас гарні умови, я вважаю, для навчань, зокрема, дітей нової української школи, малят. Маємо класи. Здійснювали набір у громаді і до позашкільних закладів освіти. Зокрема, цьогоріч до першого класу музичної школи підуть 50 першокласників. Було набрано 54 учні. Для цього треба було заяву принести, свідоцтво про народження і, якщо треба, довідку на пільгу. Було цей рік випускників, 22 в школі, і набрано 50 тепер першокласників. Для майбутніх учнів були доступні наступні варіанти навчання. Є багато напрямків: фортепіанний відділ, вокальний відділ, є футбольний, тобто відділ спорту. Є образотворче мистецтво, театральне мистецтво. Дітки можуть вибирати будь-який напрямок, приходити з батьками, написати заяву. Потім в серпні ще є вступний іспит, де буде прослуховування і тоді вже зарахування. Нагадуємо, що в Україні у новому навчальному році від 1 вересня кількість учнів в перших класах не повинна перевищувати 24 учні. 8 пожеж в екосистемах на Закарпатті було упродовж минулої доби. Найбільше подій по 2 сталося на території Берегівського, Мукачівського та Ужгородського районів. Ще по одній пожежі зафіксовано на Рахівщині та Хущині. Як зазначають рятувальники, попри аномальну спеку, деякі громадяни нехтують правилами пожежної безпеки та продовжують спалювати сухостій. Скільки можна працювати у спеку? Рекомендації роботодавцям від Держпраці. Роботодавцям необхідно організувати оптимальний режим праці та відпочинку, а також ужити певних заходів безпеки, щоб не допустити перегріву працівників у спекотні дні. Верхньої межі температури на постійних робочих місцях, тобто там, де працівник проводить більш ніж половину свого робочого часу або не менше 2 годин поспіль, є температура 28 градусів тепла. Під час робіт на відкритих майданчиках слід організувати раціональні режими праці та відпочинку. Так, сумарна тривалість робіт за температури понад 28 градусів за Цельсієм не повинна перевищувати 4-5 годин за зміну. Фахівці попереджають, що роботи за температури зовнішнього повітря понад 37 градусів тепла за показниками мікроклімату є небезпечною. І в такому разі не рекомендується проводити роботи на відкритому повітрі. У Держпраці наголошують, роботодавцям слід змінити порядок робочого дня та перенести години роботи на ранковий і вечірній час. Ну що ж, такою новиною ми випуск завершуємо. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно побачимось на цьому телеканалі. Бувайте!